Кожний з вас, хто сюди прийшов і вже приходить, ви спраглі по Господу, ви спраглі по Його Слову. Ви приходите, щоб почути і слова підтримки від Господа. Мене гонили, і вас будуть гонити. Мені говорили, що я біса маю, і вам будуть говорити, що ви біса маєте. І якщо вам цього не говорять, то чи ви йдете дорогою Христа? А хто говорив, що біса має? Що, прості люди? Ні. Говорили первосвященники. Говорили книжники, фарисеї вищого гатунку, які знали Біблію, які знали Слово Боже, які знали, що говорили пророки. І вони знали, що Слово Боже буде виконане, і вони страждали, тому що Бог карав їх в цьому заповіті в старому. І вони бачили з самого початку від Адама і Єви, що робилось. Вони знали про Бога, вони навіть бачили Бога. Мойсей тоді був посередником між людьми і Богом. Але час змінився, прийшов Христос, який став викупом, який став тим посередником, через якого і тільки через нього можна прийти до Отця Небесного. І тільки через нього. Вся Євангелія, кожне слово, воно звучить: Христос, Христос, покайтеся, покайтеся, прийміть Ісуса, прийміть Ісуса. О, Господь! Ви знаєте, я просто звертаюся зараз до тих, хто, так як в Слові Божому, поклав руки на плуг. І ти бачиш, що ти вийшов на ниви Божі. І твої друзі, твої близькі часто що? Починають кричати ззаді. Що ти робиш? Куди ти пішов? Вони навіть не розуміють, якою дорогою ти йдеш. Їм неначе закрито. Вони тільки що, в тебе було маса людей, які були твоїми друзями. Вони дзвонили, вони раділи, вони запрошували тебе. Тепер ти став неугодний їм. Вони тепер не хочуть тебе кликати, вони не хочуть знати. Вони навпаки, вони кажуть: ми інколи мовчимо, щоб тобі не сказати. А що ви можете сказати проти Христа? Мені ти можеш сказати, а ти Христу скажи. Христу скажи, відкрий Євангелію, знайди слово, що ти хочеш сказати Христу. І скажи йому, скажи, що рани не зціляють, скажи, що не треба руки класти на хворих, скажи йому, що не треба пізнавати істину і жити через істину, скажи, що треба поклонятись комусь іншому, Ісус, а не тобі. Та на що мені твої рани, на що мені вони? Нічого не виходить, я ходжу в церкву, нічого не виходить, ну ти ж так думаєш. Ой, в нас щось вийшло, ми там молилися, я вам хочу сказати, в інших релігіях теж виходить. І теж люди зціляються і не зразу вмирають від хвороби, бо є лікарі. Ой, ми молилися за руки лікарів. Професіонал є професіонал. Професіонал завжди буде робити добре. Він завжди тебе розріже, знайде апендицит, який гниє, і витягне. От і все. Це його робота. Ні, ми молились за його руки. Ну, наступне, ніхто не молився. Так само апендицит, запальний процес, розрізали, витягнули, викинули. І ніхто не молився. І все нормально. А в нас ще були ускладнення. Чому у вас були ускладнення? Ісус Христос дає ускладнення? Це Бог дав. Все Бог дає. Люди добрі, хто вам це сказав? Хто вам це сказав? Хто вам населяє таку неправду? О, Господь! І тому ми бачимо, як справді наші близькі друзі, які часто закінчують навіть школи в своїх церквах, вони вчаться роками, вони їздять, на тижні закриваються, щоб перебувати так, якби з Богом, слухати проповіді, молитися, поклонятися. Це все добре. Але ким ти після цієї школи виходиш? Ось в чому питання. І тому люди, які знають, ви подивіться, люди, які взагалі нічого не знають, вони взагалі мовчать. Ну ті, що вчилися в школах, ті, що позакінчували, ті, що пастирі, ті, що священники, крім того, це вже так, якби далі пішли, вони вже якби себе посвятили Богу. Чому вони звинувачують тих, хто рухається згідно Слова Божого, виконують волю Божу, і навколо тих людей робляться чудеса і знамена?
Чому вони їх звинувачують? Чи вони чіпляються весь час? Задумайтеся. Задумайтеся і ті, які чіпляються. Чого? Що вам не подобається? Вам не подобається сила Божа, яка чомусь не діє через вас? Тільки, я вам кажу, тільки ви покаєтеся, тільки ви приймете і скажете: Господь, слово Твоє, я в жертву кладу себе, я не хочу більше, щоб я був. Ти. От все, що ти сказав, це є істина, це є правда. Сьогоднішнього, Господи, дня я відкидаю все, що було. Я скидаю з себе все, що я говорив, що це освячений одяг. Я скидаю з себе все, Господи. Я викидаю з хати все, чому я поклонявся. І що було причиною для того, щоб я поклонявся? Мені потрібен був портрет, щоб я поклонявся. Ви знаєте, зайдіть в багато церков, і ви подивіться, Ісус Христос, Він намальований по-різному. Ми можемо виставку робити. Який Христос? Так неначе Його гримують в фільмах, знаєте? Як актор. Він не актор. Його не треба гримувати. Його не треба уявляти собі просто людиною. Його треба прийняти як Господа. Ви повинні цим задуматися. Це є твердиня, яка не дає нам життя з Господом, яка не допускає нас до того, щоб справді то, що Бог приготував для нас, щоб воно діялося. І тому хто каже до нас, а я це повторюю декілька раз, тому що ми все частіше і частіше чуємо. Коли кажуть до нас, тобто до нас я можу сказати, до мене хай буде. Я думаю, кожен із вас може сказати, чи до тебе так говорять, що ти біса маєш. То я вам хочу сказати, Господи, як же ж правильно сказати? Як же ж біси почали добрі діла робити через нас? Дивні ви люди. Бог через вас не робить нічого, а біси через нас роблять. Бог нічого не робив через книжників фарисеїв, садукеїв, але Бог робив через Ісуса Христа. І вони кажуть, ми знаємо, чуєте, ми знаємо. Не мене вражають ці слова, вони вразять вас. Бог знає, кому служиш ти. Задай собі питання. Задай. Зцілення, звільнення. Розрушаємо прокляття. Біси виходять з людей. Хвороби виходять з людей. Люди пізнають істину. Вони стають вільними. О, Господь! Скільки сімей спаслося вже. Скільки сімей, скільки людей, справді, пізнавши істину, стали на дорогу Христа, і їх зараз неможливо зрушити з місця. Вони поклали свої руки. І вони орють цю землю, щоб принести плід. І, можливо, вони самі будуть збирати ці плоди, які вони будуть сажати. Можливо, хтось інший, але вони приймають в ділі Божому участь. Ви заздрите? А ми кажемо вам, давайте до нас. Давайте разом. Я вірю, що такі зустрічі будуть по всіх містах. Вони вже з'являються. Я вірю, що Ісус знає, кого ми маємо. А ми знаємо, кого теж ми маємо. А що знаєте ви, які так говорили Ісусу Христу, і говорите сьогодні послідовникам Ісуса, то задумайтеся про себе. Тому, коли я зберігаю слово Євангелії і роблю згідно волі Божої, бо так написано, я знаю, що Ісус буде діяти, Дух Святий буде діяти навколо нас, так, як обіцяно. І тому не сійте сумнів людям. Ви знаєте, якщо ви сієте сьогодні сумнів, що в нас влада не від Бога, то коли люди пізнають до кінця, в чиїй владі ми живемо, і хто нам дав цю владу жити так? Хто нам дав владу виганяти бісів? Хто нам ім'я своє доручив?
Хто сказав руки класти на хворих? Хто сказав, що ріки живої води потечуть з вас? І коли люди розберуться в цьому, вони вас зметуть в мить ока. Вони вже вас виганяють. І ми це бачимо кожен раз. І ми вже бачимо і чуємо кожен раз, що вони не хочуть ходити до церкви. А що я туди піду? Справді. Задумайся. Церква – це є люди. Це не кам'яниця. Задумайся. Я так хочу, щоб ви просто сіли і подумали. Сіли за стіл, положили перед собою Євангелію, відкрили її. І задумалися, Господи, що це ти пишеш для нас? Це до мене чи ні? Чому ви слухаєте людей? Ви скажете, ну ти теж людина. Але я вас закликаю відкрити Євангелію. І побачити, що те, що ми проповідуємо, проповідуємо істину згідно Слова Божого. Щоб ви побачили, що в нас, навколо нас, діються діла Божі. І справді, інколи стає так сумно, коли дивишся, що твої друзі, освічені люди, вони відвертаються від тебе. Вони ніби сміються, коли зустрічаються з тобою. Але в очах їхніх написано, що вони осуджують. Навіщо? Ви дочитаєтесь до того слова, коли Ісуса Христа осуджували. Осанна і розіпни, воно так близько. Але знаєте, тоді, коли вони ще до кінця не знали, що Ісус Христос – Господь, лишень деякі, невелика горстка людей знала чітко про це. І ті розбіглися. То зараз, коли ми знаємо, що Христос своїм життям заплатив, щоб ми мали життя вічне, коли ти знаєш, що Він пішов на Голгофу, коли ти знаєш, що є Єрусалим, і туди їдуть люди, щоб там поклонитися цьому місцю, коли ти знаєш, Євангелія є, і вона існує, і вона дієва, коли ти знаєш, що є Бог, що є Ісус Христос, і лишень ти через Ісуса Христа можеш прийти у вічність і бути з Ним там, у вічності, як Син Божий. Коли ти це все вже знаєш, що Він воскрес, і ми воскреснемо. Коли ти знаєш, що є нове творіння, що Бог робить нове творіння. Коли ти це все знаєш, а далі кричиш «розіпни», то чи ти не гірший від тих, хто стояли на тому полі, хто стояли на тій горі, коли кричали «розіпни»? Ісус сказав, не знають, що вони творять, а ви знаєте, що ви творите. Знаєте. Знаєте, бо відкриваєте Євангелію і читаєте, і там бачите себе, що ви творите проти Євангелії, проти Слова. Ви знаєте. І це знаєте, сьогодні буде вашим назавжди. Покайтеся. Прийміть Христа. Прийміть Христа. Вже все звершилося. Христос сказав, звершилося. Бог робить для нас і являє таку любов і платить таку ціну. Таку ціну. Таку ціну. Де ваша віра? Хто у вашому храмі засів? Не може Ісус засісти з брехнею. Не може. Ви його закрили в якійсь кімнатці, в себе в серці, прийнявши Ісуса Христа в якийсь момент. Ви плакали і взивали до Нього. А далі знову розіпни. Ваше життя, все ваше життя кричить розіпни. Ви осили Духа Святого. Ви лише радуєтесь, бо молитеся на мовах. Це частина, знову ж, церкви. Невже церква, тіло Христове, воно має покрите такими трупами бути, гнійниками? Невже ти, ставши перед Господом, зможеш йому сказати, тоді, Боже, прости?
ти навіть слово це забудеш. Звідки я знаю? Я бачив людей, які навіть перед смертю в судорогах не могли сказати: «Ісус Христос, ти мій Господь». Я просив їх: «Скажіть всього-навсього, Ісус, ти Господь, ти мій. Скажи, ти мій, Ісус мій, скажи хоч Ісус». Зі мною так не буде. Значить, ти при пам'яті. Значить, в тебе є справді час розібратися якнайшвидше, занурившися в Євангелію, і прийти до твоїх друзів, які тобі так проповідували і так бажали тобі життя вічного з Господом, і так хотіли, щоб ти тут на землі знайшов Царство Боже. І ти прийдеш і обнімеш їх. І вони зустрінуть тебе сльозами, так як Христос зустрічав. Бо Христос є в нас, Він в нас. Не приймайте фальшивку. Фальшиві гроші вам нічого не дадуть. Можливо, ви прийдете знову ж до якихось бідних, які побачать, бо ви їм даєте якісь гроші, вони з радістю візьмуть. Ви можете попробувати на ксеросі, напечатайте, скажуть: «О, риба, ти вже на ксеросі гроші печатаєш». А ви пробуйте отак напечатати гроші, да? І підіть до бідного і дайте йому 100 гривень у цих напечатаних. Ви подивитесь, як він буде радуватись, як він вам буде руку цілувати. Ну чи ти задоволення отримаєш від цього? Чи ти подивишся, що світ навколо тебе буде дивитися, як цей бідний біжить за тобою і каже: «Дякую тобі, дякую тобі, дякую тобі. Боже, які люди є добрі!» І піде з тою фальшивкою, і йому скажуть: «Я не знаю тебе, що ви принесли. Що ти принесеш до престолу Божого, коли станеш перед ним? Яку фальшивку? Що ти можеш тоді сказати? Бог вже зробив все для того, щоб ми могли читати переклади Євангелії. Їх є так багато». Цих книжок безкоштовно, коштовно, хочеш в такому перепльоті чи в іншому. Відкрий Євангелію, відкрий новий заповіт, почни читати, і страх Господній найде до тебе. Бо ти зрозумієш, що ти в гріху, що ти неправильно робиш, що ти інших ведеш в пекло з фальшивкою. Це не Христос. Бо написано, що навіть біси можуть приобразитися і прийти до вас в світлі. І ви будете думати, що це Христос. І я чую так багато оцеї фальшивки серед християн. І мене аж тошнить. Я кажу: це неправда. Я не вступаю до кінця з ними в суперечки. Це ні до чого не приводить. Христос. Ось наша проповідь. Христос розп'ятий. Ось наша відповідь. Христос дає нам силу і владу. Христос дає нам зброю, в яку ми маємо одягнутися і стати переможцями. Це Христос. Це наш Бог. Алілуя. І тоді навколо тебе, згідно слова Ісуса Христа, будуть чудеса і знамена. І тоді, згідно слова Божого, Він приготував навколо нас добрі діла. І тоді навколо вас, алілуя, будуть роїтися люди, які будуть хотіти йти з вами. А ви їм покажете: не за мною, за Христом ідемо. Ви їм покажете Христа. Христа, який любить, який все зробив для того, щоб ми змогли йти його дорогою в небеса. Життя закінчується. Життя закінчується. Тому розбивайте ці сумніви. І спитайте людину, на чиїй стороні ти стоїш. На стороні істини чи темряви? І якщо людина скаже на стороні істини, починай виясняти йому слово. Скажи: послухай, найдіть цих декілька віршів в своєму серці, а Бог дасть вам, що говорити. І тому ти навчиш протистояти людей дьяволу. І тоді ти навчиш людей протистояти брехні і ставити під сумнів. Тому що дух в тебе буде противитися всякій брехні. Духовні я маю на увазі. Бо ще є брехня зі світу. Її теж ми маємо відчувати. Бо через підміну слова приходять до нас невірство, а потім і взагалі приходить невіра. І тому люди не вірять, що Бог зціляє. Скажіть, що це не так. І вони шукають не молитви у владі і у вірі, щоб коли дитина
температура піднялась дуже висока, не швидку викликати, а покладіть руки на хворих і зціліть їх. Що вибираєте ви? Якщо віри немає, а якщо невірство, то слава Богу, що є швидка. Я прошу вас, наверніться до Господа. Наверніться до Господа. Станьте світлом. Люди, які не отримали в церкві, не отримали в лікарні, вони починають все рівно шукати, як вийти з положення. Вони чули про чудеса і знамена. Вони казочки читали. Вони бачать зараз ці фільми, які показують. Вони бачать екстрасенсів, які говорять на всю Україну, я думаю, і на світ теж. Ви дивіться, знайшлися люди, які пустили це в ефір. Ви скажете, ну там десь є програми, що священники з'являються. Я вам хочу сказати, а яку силу вони являють? Яку владу вони представляють на цих екранах? Взагалі, нудно стає, коли слухаєш. Що говорять? Лишень говорять, говорять, придумують. Ще треба туди піти, ще вервицю золоту треба молитися, ще позолочену, ще що там ви придумаєте для людей? Що ви придумаєте для людей, щоб відвернути їх від Слова Божого? Яку фальшивку наступну ви пропонуєте? Єпископи. А вона готується. І готується з сатаною на чолі з ним. І ми будемо бачити це. Можливо, багато з вас ще пройде через це. Наступають не ті часи, бо ми хочемо завжди, ой, щоб було краще, краще. Ні, все йде до кінця. Но ті, хто прийняли Ісуса Христа, ті, хто живуть в Христі, де Христос є, де Дух Христа, де Дух Святий, Бог обіцяє, в нас радість буде до кінця. Ми будемо йти, бачачи, як світ гине, ми будемо подавати їм руку і витягувати їх з-під воріт пекла. Так сказав Господь. І вони навернуться, багато хто навернеться через це. Головне, не бійтеся. Віруйте, він вірний. Життя, воно не закінчується на цій землі. Життя продовжується у вічності. Де ти її проведеш? О, Господь! І так хвороби, бідність, прокляття, відроблено, пороблено, ворожки. Людина все рівно шукає чуда, вирішення свого питання. І коли воно вирішиться, я буду жити далі, як я жив. Як мені було добре? Скажіть, як воно добре? Як всі там здорові були? Як ніхто тебе не чіпав? А якщо десь хтось хворий, ну то там він хворий окремо, я окремо. Як воно все добре? І коли зачіпає тебе, тоді ти розумієш, Боже, чому я? Чому мене? Невже Бог приготував, щоб ми жили в поразці? Невже Він вмирав на хресті, щоб ми жили в поразці? Ну задумайтеся над цим. Невже Він туди прийшов на хрест, щоб ми молилися до Отця Небесного і так і не отримали відповідь до смерті? Невже Він пішов на хрест, щоб діти вмирали? Щоб дорослі юнаки чи дівчата вмирали від передозування наркотиків? Щоб діти ставали гомосексуалістами? І всяка така нечисть. І вони вже починають в Європі забороняти щось говорити проти цього гріха. Вони прикриваються веселкою, райдугою, бо знають, що Бог обіцяв, я вас не більше вбивати не буду на землі. Бо Христос прийшов в любов, і Він далі дивиться на нас через Христа, але це не означає, що цей содомський гріх не приведе вас в Царство Боже. Цей содомський гріх приведе вас в пекло. Брехня приведе в пекло. То, що ви перекрутили Слово Боже, приведе вас в пекло. То, що ви навчили людей і потягнули їх за собою в пекло, вони прозрять тоді, але буде пізно. Сьогодні день твій. Сьогодні день твій, покаяння твого. Сьогодні день, коли ти одягни повну зброю на себе. Те, що обіцяв Господь, одягніться в повну зброю. Я даю вам цю зброю.
цю зброю. Я даю вам цю зброю, даю. Це я, це Христос, це Дух Святий. Ви маєте силу, ви маєте сміливість, ви маєте ім'я моє. Господи, це все мені, це все тобі. Чуєш? Одягнися в цю зброю і йди вперед. Не оглядайся назад на друзів, на знайомих, можливо, на батьків. Іди вперед за Христом. І вони, побачивши, ви подивіться, Христос з самого початку, коли він вступав що? В працю свою на цій землі. Його брати говорили, що? Іди, іди, покажи себе. Вони чули вже слово. Бо слово його звучало навіть коли йому було 12 років, і коли вони йшли, він зайшов в церкву і проповідував там. Вони розуміли, що щось не то. Вони дивились на нього, можливо, як на помішаного, якогось нерозумного. Но Марія ж знала про це. І вона навіть теж ніби забула в якийсь час. Хіба не так? Вона прийшла, хотіла навіть керувати. Іди зроби, вон вино закінчилось. Він сказав їй чітко. Найдете це слово в Євангелії, якщо ви хочете. А звинувачувати мене не треба. Я не проти Марії. Я за те, що вона сказала. Ідіть і робіть те, що він скаже. Це слова Марії, якій ви стараєтесь поклонятись вже більше, ніж Ісусу Христу. Єдиному Богу будете поклонятися. А її шануйте. Радуйтеся за неї. Вона благодатна. А чи ти благодатний? Якщо Христос в тобі, Дух Святий в тобі, то й ти благодатний. Він називає тебе сином. Донькою, який ти син, донька? Подивися на себе в зеркало. Не в ванній кімнаті, а в Євангелії. Зеркало твоє там духовне. Сьогодні в нас спомин смерті. І ми згадуємо, Господи, за тебе, Ісус. Дякую, Господи, що ти нам сказав, що тебе гонили, і нас будуть гонити. Воно так би не хотілося. Так хотілося би, коли ти приходиш з істиною. Тільки ти сказав перші слова, а люди прямо зразу приймають і кажуть, Господи, та, це слово від Ісуса, я відчуваю це. Але ж такі є, скажіть, скільки їх багато. Потім їх вже залякують, їм потім пропонують цю фальшивку, ці фальшиві гроші, які не спасають. Ти прийдеш з ними, і вони згорять. Це фальшиві твої діла, фальшиві твої думки, що ти робиш правильно, що ти стоїш на колінах або як до плащаниці. Від початку прямо старушки рулять на колінах, пхаються, бідні трясуться на тих колінах, щоб дойти. І вони рахують, що вони здивували Бога, а так і ноги боліли, і ще гірше болять. І ні, наші приїхали в село, поклали руки на коліна в ім'я Ісуса Христа. Старший мужик дивиться, молода дівчина ложить руки і каже в ім'я Ісуса. Він дивиться на неї, Боже, молода дівчина та на моїх ногах руки тримає, він так радіє. І тут чує, сила Божа приходить. І він встає, каже, Боже, та я ж ніколи так не ходив. Він вже забуває, хто це молився. Він вже пам'ятає, що Ісус Христос, тому що вона каже йому, Ісус це робить. Ісус це робить. Славте Його, дякуйте Йому. Це Ісус наш. Ми згадуємо, Господи, за Тебе, тому що Ти і сьогодні дієш. Ми згадуємо за Тебе, що Ти прийшов на хрест і сказав, звершилося. Ти навіть тоді сказав, Господи, не зарахуй їм цього, Боже, бо не знають, що творять. Сьогодні ви знаєте, що ви творите. Знаєте? Знаєте. А якщо не знаєте, то відкрийте Євангелію і заглубтеся в неї. Почніть їсти цей хліб насущний, який ви так просите на своїх золотих вервицях. Ось вам хліб. І не треба вам тих горошків стократних повторінь. Смотрю в книгу, віжу фігу. Саме так ви і молитеся. Не обманюйтеся. Бог осміяний бути не може. Все, що він сказав, воно звершиться. Будете ви в цьому ділі чи не будете? Але Бог послав кожного з нас. Чуєте, кожного з вас. І, до речі, вас, хто ще не прийняли Ісуса Христа. Христа, який звершив викуп за вас. Ті, хто шукає якихось причин, щоб не повірити в Слово Боже, а повірити брехні, фальші. Пам'ятайте, Бог осміяний бути не може.
Тому проповідуйте істину і не бійтеся. Христос сказав, його гонили і вас будуть гонити. Він тоді брав всю атаку на себе. Але це був лише Ізраїль. Це лише була купка людей. В кожного з вас буде свій Ізраїль. І буде ця купка людей, яка буде налітати на вас. Не обертайтеся назад. Навіть це самий дорогий чоловік. Ви подивіться, Христос не обертався. І всі його брати, вони всі прийшли і пішли за ним. Але він з ними не возився, ніде не написано. Ні, ти давай, ти розумієш. Ти. Проповідуйте, як владу маючи. Являйте Христа. Ті, хто увірують, ісцеляйте їх. Хто чоловік миру, проповідуйте їм. Залишайтесь з ними, дзвоніть до них. Підтримуйте їх, чуєте? Але пам'ятайте, що багато далі кричить «розіпни». І пам'ятайте, що і колись і ви були в цій толпі, і гріхи ваші кричали «розіпни». І ваша хвороба кричала «розіпни». І прокляття, яке діяло на вас чи на вашому роді, кричало «розіпни». І бідність кричала «розіпни». Но Христос воскрес і сказав «ідіть, проповідуйте, навчіть народи». О, Господь, в мене такий зараз мир прийшов в серце моє, що аж хочеться просто помовчати. Просто дякувати тобі, Ісус, за хрест твій, за рани твої, за кров твою. Дякувати, Господи, що ти не вбив всіх тоді в Гефсиманському саду, що ти тоді не знищив всю цю мерзотну толпу, яка так кричала проти Сина Твого, що Ісус все витримав, всі ці болі, страждання. Ще й казав, Боже, вони не знають, що творять. Він вже тоді став заступником. Де була Марія? Де були апостоли? А? Гей, заступники, де ви шукаєте їх, заступників? Один Христос сказав на хресті, один! Всі решту мовчали. Ісус, невже вам це нічого не говорить? Невже ви так і не дивитеся на хрест сьогодні? Невже ви дивитеся на людей і вірите, що священник, який стане заступником і ходотаєм за вас? Це неправда. Це неправда. Священник має навчити, пастир має навчити, хто такий Христос. Знаєте, як дітям розказують. Вони ж не народжуються, зразу не бачать, це моя мама, це мій тато. Їм розказують, це мама, мама, мама. Скільки раз говорить, мама, поки та дитина скаже, мама. Ура! А потім тато, тато, бабуся. Чому? Бо бабуся більше з нею, з дитиною. Тато на роботі. О, Господь. Хвороби, бідність, прокляття, страх, депресії. А потім, навіщо я родився? Я чую це. Щоб я так мурдувався, Бог, а де ти? Я тут. А ти де? Чому ти не задаш собі питання? Де ти? Де я, Господи? Йоанна, 8 розділ, 43 вірш. Чому ви не розумієте моєї мови? Зараз буде відповідь для багатьох з вас, хто не розуміє навіть, чому таке робиться навколо вас, коли ви прийняли Христа, коли ви стали в істину. Стільки відпадає від вас друзів, знайомих, близьких, яких ви так любите. І сьогодні ця любов у вас ще більше загострилася, я вірю. Тому що у вас є любов Христа. У вас є розуміння, що Христос зробив на хресті. Ця любов стає ваша, животворящою. Любов, яка не закінчується. Вона з вами пройде все ваше життя. Але ви не маєте права зупинятися. Ви поклали руки на плуг, ідіть вперед.
Цього хоче Бог. Ви більше зробите, чуєте, більше зробите. І, можливо, ті учні, які з'являться, яких ви навчите, як жити в Ісусі Христі, підуть, і ваших цих знайомих в кінці кінців, проповідуючи Слово, можливо, в самому кінці життя, так як того на Христі, вони приведуть до Христа. Ну, якщо ви загубите оці перлини по дорозі, якщо ви далі будете тільки говорити і сипати перлами перед свиньми, ви розумієте, що буде? Я, можливо, зараз руйную когось думки. Можливо, ти сьогодні вперся в це і не можеш далі йти. Не сипте перлами перед свиньми. Вони не можуть прийняти, їм вони не потрібні. Їм потрібні помиї, які їм пропонують на харчі. Чому ви не розумієте моєї мови? Бо ви не можете слухати моїх слів. Ви не можете слухати Євангелії істини, і ви не приймаєте благодаті. Алілуя. Надзвичайні слова сказав Петро вже після того, як Христос піднявся, вознісся на небо. Після того, як вони чекали в горлиці, і вони отримали сходження Духа Святого, вони отримали силу і дар Духа Святого. Вони були в силі Божій. І коли щойно він зрікся Ісуса перед простими людьми, він стояв перед первосвящениками. Він стояв перед тими, хто очолював тоді церкву, яка й розп'яла Ісуса. Він знав, що вони могли, якщо вони Ісуса розп'яли, то що їм було розп'ясти Петра? Але Петро сміливістю сказав, кого я маю слухати? Людей чи Бога? І коли ти будеш іти, щоб прийняти тіло і кров Господню, якщо ти чуєш це слово, це посил до кожного з нас. Відкривши рот, приймаючи кров Господню, це вино, яке Господь сказав, щоб ми прийняли на спомин про смерть його, це тіло, цей хліб приломлений. Я хочу тобі сказати, стоячи перед цим столом благодаті, скажи, і дай рішення своїх уст, свого серця. Боже, я буду слухати Тебе. Я не буду слухати людей. Господи, я буду слухати Тебе. І так, як сказав Петро, кого мені слухати? Вас чи Бога? Це рішення ти повинен прийняти. Прийняти перед тим, як ти сьогодні станеш за стіл благодаті. І коли сам Христос, а Він посеред нас, Він в нас, щоб ви таки не подумали, що це я щось говорю, бо я можу роздавати, чи хтось з братів наших, так? Вони захочуть це перекрутити. Ні. Христос посеред нас. Він цю чашу дав і передав нам. Кожному з нас, чуєте? Кожному, хто увірував. І Він сказав, щоб чашу цю ми достойно приймали. А достойно це слухати Слово Боже і виконувати його, і жити ним. Ось що є достойно. Достойно бути вірним Господу Ісусу Христу, бути вірним Його Слову, бути виконавцем Його Слова. Ось що це таке. Не просто дайте мені кусочок хліба і трошки там вина. Не дай Бог, щоб впало. Не думайте про це. Ти і Христос. Ти і кров Христа. Ти і рани Христа. Як ти їх приймаєш? Як?
ти їх приймаєш. Спомин про Господа. Тільки не думайте, що Бог буде вирішувати, достойний ти чи недостойний. Бог дає тобі рішення. Чуєте? Тобі, конкретно, кожному з нас. Він дає конкретно кожному з нас рішення. Робіть це на спомин про смерть мою. То робіть це на спомин про смерть. Він взяв тіло, він взяв хліб і приломив його, воздавши хвалу Отцю Небесному. І ми, Господи, благословляємо цей хліб, виконуючи слово Твоє. Благословляємо і славимо Отця Небесного в ім'я Твоє, в ім'я Ісуса. Слава Тобі, Господь! І взявши хліб, він приломив його і роздав учням. Тягнити мене за собою, біжіть.